Підрив греблі Каховської ГЕС – одна з найбільш масштабних екологічних катастроф 21-го століття, наслідки якої будуть відгукуватися ще не одне десятиріччя, наголошують фахівці. Затоплення величезної території лівобережної України матиме значні наслідки для екології, гуманітарної сфери та економіки. Однак суттєвих змін в роботі енергосистеми країни фахівці не передбачають. Єдиним прямим наслідком буде необхідність змінення режимів роботи станції Дніпровського каскаду вище за течією річки Дніпро. Ці роботи вже ведуться, і хоча вони можуть ускладнити ситуацію зі забезпеченням стійкості енергетичного балансу в Україні, але нестачі електричної енергії на абсолютній більшості території України не передбачається. За словами спеціаліста, якщо планові ремонтні роботи будуть проводитися згідно з затвердженим графіком, то вимкнення електроенергії будуть можливими лише в тих населених пунктах, що зараз потрапили в зону підтоплення. Щодо роботи Запорізької атомної електростанції, то жодних негативних впливів на неї, пов'язаних з руйнуванням греблі, немає. Всі гідротехнічні споруди Запорізької АЕС жодним чином не пов'язані з Каховським водосховищем. Ті охолоджувачі, ставки охолоджувачі, які є на території Запорізької АЕС, вони є автономними. Кількість води в них достатня для того, щоб забезпечувати належне охолодження зупинених реакторів цієї станції. Фахівці наголошують, що підрив греблі Каховського ГЕС не загрожує стабільності електропостачання в Одеському регіоні. Події навколо Каховської ГЕС жодним чином не змінять режими енергопостачання і взагалі не вплинуть на енергопостачання Одеської області, яка отримує електричну енергію іншими шляхами, не з лівого берегу Дніпра, не з лівобережної України.